У 1991 році видавництво «Останкіно» здійснило першу спробу якнайповніше відтворити історію так званого «радянського року» – від концертів перших рок-груп у 63-му до кінця 1990-го. Енциклопедія на 320 сторінок називалася «Хто є хто в радянському року», була видана на макулатурному папері, зате на радість фанатів з ілюстраціями, навіть і кольоровими, в тому числі з особистих архівів музикантів. Окремої уваги заслуговує обкладинка. Чому для неї вибрали саме ці фото, сьогодні, мабуть, нема в когось питати. Можливо, вибрали принцип різноманіття, адже в книзі не оминули ані андеграунду, ані хеві-металу. Жанна Гузарова, «Чорний кофі», «Акваріум» і «Бутусов» ззаду, а спереду Андрій Макаревич, покійний нині Олександр Башлачов, Юрій Шевчук і чи не єдина трешова команда радянщини «Мастер». Всередині те ж саме фото, але з підписом «Скромні посмішки металічних ідолів радянських тінейджерів». Любимых групп было много, но это была группа и остается та группа, которой можно научиться и стоит поучиться. Как работали и как работают сегодня. Действительно, это уровень, это хорошо, это правильно и здорово, что мастер сегодня живы. І просто живі, але ще й хорошо грають. Отже, тодішні підлітки сьогодні вгамувалися. Пристрасть юності змінили на повагу зрілості і спокійно поступаються місцем новому поколінню. А воно, хоч і обирає іншу музику, до трешерів з досвідом ставиться з пієтетом. Дніпропетровський гурт «Burning Hearts» підлітків сьогоднішньої рок-сцени запростили розігрівати публіку перед виступом москвичів. Звання «Всього лише гурт на розігріві, палаючі серця» не влаштовує. І це добре. Рок-музикант без амбіцій – це нонсенс. Скажем, для начала не всего лишь группа на разогреве, а аж группа на разогреве, потому что это мастер. А во-вторых, конечно, хотим двигаться. Когда-нибудь, надеюсь, будет лучше намного. Ми спостерігаємо за саундчеком групи «Мастер» і намагаємось упізнати обличчя з фотографії. Це точно Алік Грановський – безмінний басист команди. Більше, як не намагайтеся, схожих рис не впізнаєте. З першого складу групи сьогодні на сцені під іменем «Мастер» грає тільки Грановський. Інший засновник «Мастера» Андрій Большаков – головний редактор музичного журналу «Music Box». Решта – хто де. Не дивно, більше 20 років минуло відтоді, як Большаков, Грановський, Молчанов і Покровський посварилися з менеджером Арії Векштейном та пішли з колективу, в якому колись прокинулись знаменитими. Сьогодні «Мастер» і «Арія» не дружать і не ворогують. Організатори іноді об'єднують їх в одному концерті. І музики Грановського тоді звучить вдвічі більше, бо саме він на пару з Большаковим створив левову частку репертуару «Арії». Та то таке, посміхається Алік. Ті часи музикантам запам'яталися не творчими конфліктами, а непоганою організацією праці рок-музикантів. Філармонія обмінювалися артистами. Наприклад, ми їдемо з удовольствием в Калінінград, з Калінінграда група їде в Пітер. І отак от всі катаються, працюють, концерт по 50-60 місяць. Апарат їздить з собою, два трека на один з світом, другий зі звуком. Все професіонально, все отлажено. Навіть славнозвісні радянські худради з комсомольсько-партійним уклоном сивуваті гранди згадують з ніжністю. В комісіях поруч із сталеварами та функціонерами сиділи професіонали. Всім задача, всім послухати, і всі, так сказати, вперед. Ну, от і в цьому вийшла якась, тобто, вроді як все це проти було, а воно обернулося, так сказати, як дві протиположності, ось так. Та в один непрекрасний момент філармонії для рок-музикантів закрилися. Не одразу і без грюкоту дверей. Спеціально натаскані на пошуки неблагонадійних комісії розформовували групи на власний розсуд. Появилась така тарифаційна комісія, яка їздила і всіх рубили, всіх. Ну, от, ансамбль должен був, значить, обязательно играть песни советских композиторов, если парни на всей земле, там чуть ли не сплясать даже, и фокус показывать. Например, да? Я шучу. І ми попали під роздачу, нас розформували. Золоті часи радянської рок-музики тривали недовго. Барабанщик Олег Ховрін, який починав у рок-групі «Галактика», пригадує, це був кінець 80-х, точніше, 86-й, 89-й. Отже, горбачовська перестройка, як і хрущовська відлига, поманила і кинула. Вітер свободи зруйнував і накатані моделі роботи, і наніс багато сміття. Музиканти кажуть, плоди пожинаємо й досі. Один із них – поняття «формат» на радіо і телебаченні. Коли попсі все, а року нічого, хіба що крихти. Спочатку, вроде як это в 85-му году вдруг ворота открылись, і все, що запрещено, воно стало вдруг дуже сильно популярним і востребованим. Тобто рок-музика раніше же это що? Это такое? Это издержки імперіалізму. А потім вдруг раз, і це все хлинуло на стадіон.
А к концу 80-х, начало 90-х годов началась другая совершенно совковая поп-культура, поп-бескультура даже можно назвать, которая постепенно вытеснила настоящие, как сказать, музыкальные ценности просто. И постепенно, как бы, вот был виток такой, наверное, вот в начале нового века, да, где-то года с 2000-го какой-то начался постепенный подъем, да? Сейчас да, с кризисом опять все это дело, как бы, там, что-то непонятно. Утім, попсу і формат вони лають без злості. Просто мудро констатують, працювати їм стало складніше. Хоча професіоналізм і не проп'єш, і на пенсію з собою не потягнеш. Та й саме слово «пенсія» для них звучить смішно. Рок-музикант, навіть на інвалідній коляскі. Рок-музикант, нет, для рок-музыкантов пенсии не бывает. Конечно. Смотрите. В нашей стране. За 20 років мастер примудрився не зрадити улюбленому трешу. Гурт і сьогодні є особленням цього стилю для палких прихильників. Навіть трек-листи кожного концерту музиканти складають за проханнями фанатів, які залишають свої заявки на інтернет-сайті гурту. На кожному виступі звучить старенька класика з перших двох альбомів. І сонце зап'є. Хоча статус легендарного для гурту не є приводом для муміфікації. У нас кожен альбом, він відрізняється стилістично від другого. Варіантів потішити власну ностальгію за часами, коли ідеологія не заважала культурі, та почути майстрів є два. Або дістати із загашників старі записи, або дуже захотіти побачити їх живцем. Музиканти зізнаються, їм дуже подобається, коли їх хочуть. Настільки, що запрошують. Наприклад, у Дніпропетровську.